нас в гостях є вже наша героїня Антоніна Хижняк, акторка театру і кіно. Привіт! Як настрій? Ми у всіх наших гостей просто запитуємо, як починається ранок у акторки? Ой, друзі, не питайте у акторки Сови, як їй їхати із передмістя о 7-й ранку. Ну, плюс-мінус, нормально. Плюс-мінус, нормально. Прокинулася, слава Богу. Все добре, прокинулася і слава тобі, Господи. Зараз немає якихось особливих ритуалів. Артикуляційна гімнастика, щось там, історія така. Або хоча б чашечка кави, бо я не думаю, що артикуляційна гімнастика. Чашечка кави – це в мене залізно. Я можу там не нафарбуватися, не розчесатися, але чашечка кави – це в мене залізно, тому що я просто без цього із дому навіть не вийду. А артикуляційну гімнастику доводиться робити за кермом і розвучуватися, бо інколи бувають записи вранішні. Але на студіях озвучок і дубляжів знають, що Антоніна Хижняк сова безприбудна, тому мене зазвичай не викликають так рано. Але іноді буває так, що... Хочете озвучку, майте совість. Да. Що прямо приходиться зранку себе тягти просто. Антоніна, ну давай. Кажеш, артикуляційна гімнастика, будемо зараз робити. Будемо зараз робити, і хай наші глядачі теж знаємо. Якусь одну таку штучку. Я знаю ж таку вправу. Оце клас. Оце клас, це вправа. Ну так виглядає, що трясуться. Так, і можна ще язик. Добре, давайте ще. Давайте, що одна з найефективніших вправ, губками по колу водимо. В одну сторону, в іншу сторону. Потім обов'язково розминаємо щелепи. І губки, і зубки. Ну, а далі вже... Глядачі, які до нас щойно приєдналися, не бійтеся, то є артикуляційна гімнастика. Все в нормі, все під контролем. Ми готові. Але ми ж робили і перед ефіром. Перед ефіром, ну я розумію, це професійно. От питання виникає, так? Кажеш, що сова. То натхнення вночі, чи просто там якісь фільми, серіали, чи чому так? Та навіть не знаю, ну це щось таке із дитинства. У нас в сім'ї, і, до речі, до сих пір є традиція о 12-й ночі, ну я маю зараз на увазі маму і тата, о 12-й ночі всі кидають всі свої справи, всі там роботи, комп'ютери, уроки і все інше, і всі йдуть пити чай. Тобто в нас з самого дитинства, ну типу така фішка, і в мене мама така ж сама, і я кажу, боже, мамо, кажу, мені іноді так тяжко, іноді буває зміна, там, о 6-й ранку вже бути на аеродромі Чайка, а я в Українці за 90 кілометрів, так, на минуточку, і я кажу, ну, коли я вже перелаштуюся, ну, коли мені вже стане легше, вона каже, доця, каже, мені 50 років, каже, я до сих пор не перестроїлася. Чайка, не Чайка, Українка, не Українка, Чай, 12, ну, будьте добрі. От, тому я навіть не знаю, немає сенсу вже себе перероблювати, просто інколи в нашому такому графіку ненормованому, ну інколи приходиться та так рано вставати, і я нічого з собою не можу поробити. От я не можу себе ну заставити лягти там о 9-й вечора чи о 10-й вечора. От тому ну, значить, так. І не треба змушувати. Ну, мені так здається, що якщо це настільки прямо важко дається, то й не треба. Ну важко дається зміна 13, 14, 15 годин, коли ти спав 2 години. Але ну так буває. А найдовша зміна взагалі за всю кар'єру? Скільки тривало? 17 чи 18 годин. Без перерви чи можна було там собі? Там була відпочити? Невеличка перерва, але ну, це було дуже важко, тому що майже всі сцени були наші і вони були такі напружені. Це «Спіймати Кайдаша» було? Ні. Це було серіал, це, який ми зараз от відзняли слід. Там була зміна з 3-ї дня до 8-ї ранку. Як з такими шаленими графіками залишатися, знаєш, от свою власну енергію залишати при собі, бути здоровим при цьому і ще мати натхнення, так от посміхатися і сидіти такою гарною в нашому ранковому ефірі? О, Боже, я, по-перше, дякую, звичайно, але мені здається, що я ще до ефіру не проснулася, вибачайте. Насправді, весь секрет просто в тому, що ти любиш те, що ти робиш. Якби я від цього кайф не отримувала, ну, я би точно вже загнулася. Ну, мені здається, це дуже енергозатратно. Ну, тобто, якби я себе ламала, мені не подобалося, але я їхала, я там мало спала там, і мало їла, то це все дуже швидко би закінчилося просто. Ну, тобто, ти розумієш, що твій ресурс витрачається на це все. І якщо немає якоїсь компенсації, хоча б у вигляді того, що ти кайфуєш від того, що ти робиш, то
ця вся казочка, знаєш, люди просто, що це не для мене, мені треба відпуск, ще щось треба. От, а я розумію, що я просто від цього кайфую. Звичайно, іноді буває точка така втоми, коли ти розумієш, так, все, треба поспати, треба кудись їздити, змінити обстановку. Але все одно заходиш в кадр і круто, і подобається. І все вже по-іншому. Спонсором однієї, здається, чи декількох недоспаних моїх ночей були ви. Коли я після ефірів, поясню для нашого глядача, коли я після ефірів просто залипала в серіал «Спіймати Кайдаша», тому що не було часу, коли дивитися, треба було дивитися вночі. Буває таке, що переглядаєте свої якісь роботи і це робите десь там пізно ввечері, або просто такий серіал, фільм залипаєш і просто сон не йде, хоч дивитися. Бувають якісь такі серіали, які прямо от захоплюють і затягують. Із останніх я прямо так не згадаю, тому що зараз я більше раціонально використовую свій час. Але от згадую, наприклад, студентські роки, якраз 2009 рік, коли «Доктор Хаус» вийшов. І це був такий бум. Я пам'ятаю, в мене зранку там пара на 8-му, а я 5:45 і думаю, так, ну зараз ще одну сію, і оце, і ще одну серію. А потім 7:45 таким... не дуже важливо. Да. А потім, так, ну, мабуть, вже треба змити вчорашній макіяж, нанести новий і йти на пару. І потім ідеш, як Крілі з красними очима. От, але іноді бувають такі роботи, які прямо затягують. І мені дуже приємно, що і вас так захопили. Ох, «Спіймати Кайдаша» – це любов. Тому що це... ми зазвичай дивимося якісь такі не наші серіали. Ну, будемо чесними. А так, щоб прямо наш серіал. Я люблю. І другий, який я також так прямо дивилася, це були «І будуть люди», це було «Спіймати Кайдаша», а потім «І будуть люди». І знову ж таки вночі, тому що робота. Тому що часу іншого немає. Тоні, сказала, що зараз використовуєш свій час більш раціонально. Це, можливо, з'явилося там після карантину якась така історія. Можливо, якісь у тебе там з тайм-менеджменту є секрети? Чи чому це так? Що робиш? Мені просто приходиться планувати свій час. У мене є записник, де я обов'язково записую, де, коли яка зустріч, яка робота. Тобто я все планую так, щоб от завжди все встигнути. Я терпіти не можу запізнюватися. І дуже не люблю, коли хтось запізнюється. Ну, це вже зараз до мене така, ну, типу, фішка прийшла, тому що ти дуже цінуєш свій час і чекаєш такого ж відношення від інших. Я така дуже обов'язкова людина і відповідальна. Якщо я щось пообіцяла, ну, блін, я в ліпешку розіб'юся, але я зроблю те, що я обіцяла. І, звичайно, приходиться вести цей там щоденничок, де в мене всі справи ці записані. І я розумію, що я по-іншому вже не можу. Тобто в мене, наприклад, закінчується цей тиждень, і я планую вже наступний. Тобто і я маю встигнути і попрацювати, і відпочити. Якщо я не буду планувати свій час, то я толком і не попрацюю, і не відпочину. Тобто зараз у мене в моєму розпорядженні зараз конкретно є місяць відпустки перед там, тим, як будемо знімати другий сезон. Дай Бог, щоб ми його знімали, тому що зараз цими карантинами. Боже, я думаю, якщо це знову все перенесеться, ну це такий буде. Хоч би знімали, хоч би ми працювали в прямому ефірі. Хоч би ми в прямому ефірі, а то не знімали другий сезон. Хоч би не було цього карантину, тому що ну це я карантин з жахом, наприклад, згадую. Ну, я думаю, так, як і всі інші люди, тому що якось так все воно бах, різко і неочікувано. І все, да. І мене звичайно, але я все одно вела графік. Якщо я подивлюся свій щоденник, у мене на карантині навіть більше записів, ніж зараз. Тому що я туди записувала всі справи, які я маю зробити. Там, ледь не там попилососити, там галочка. Ну, типу, мені, я штучно собі створювала хоч якийсь графік. Я хоч щось мала робити. І інколи кажуть, коли робиш якусь домашню роботу, це така, ну, типу, вона ж ця робота, вона ж ніколи не закінчується. І ти весь день щось робиш, а потім опять грязно, опять, ну, а потім знову графік. Да, і ти такий думаєш, наче щось роблю, нічого не роблю. І тоді кажу, треба просто записувати все, що ти робиш. І коли ставиш галочки, мозок думає, от я молодець, скільки я типу зробив. І в мене цей щоденник не просто був забитий весь цими там домашніми справами, якимись ще іншими справами. Ну, звичайно, було дуже багато інтерв'ю, бо тоді так воно так бомбануло прямо все. І до мене прямо всі дзвонили, питали, там і газети, і телеканали, і ефіри. І тоді ж якраз ми перейшли всі в такий режим онлайн. Зум-конференції, онлайн-ефірів. Зум – це спонсор просто карантину, реально. От, і ну якось так
спасалися. Але, чесно, це був такий дуже тяжкий якийсь період. Ну, я так лінувалася, я так не могла якось зібратися до кубки, тому що, ну, якби одразу сказали, що, типа, у вас 2 місяці, і якось ти би собі думав, ага, що я буду робити 2 місяці, а то так, так, ще 2 тижні, ще тиждень, ще місяць, ще 2 тижні, ти такий, та, що ж я буду розслаблятися, що ж зараз оце все закінчиться, та й на роботу вже пора, а потім такий... 2 місяці. Де ви? Ау, так. Ау, ще все. Ще місяці. Про внутрішню кухню телебачення і кіно. Загалом, чи були зараз на карантині такі онлайн-кастинги чи проби? Чи був такий досвід? Був, звичайно. Зараз вся оця система кастингів на час карантину перетворилася якраз на таких парад самопроб. Важче, аніж живі? Важче, звичайно, важче, тому що ти маєш, коли ти приходиш просто на звичайний кастинг, ти не думаєш, там, як це знімається, там, де в тебе світло стоїть, там, тобі ще хтось може репліки попідкидати. Я, наприклад, жила сама з малою дитиною, і мені треба було самій придумувати ці всілякі ухищрення. Наприклад, там мені прийшлося купити там спеціальну підставку під телефон, щоб я могла поставити той телефон на тій висоті, на якій мені треба. Я записувала репліки на диктофон сама ж і робила там паузи, щоб сама собі відповісти, там, що це світло там якесь. Ну, тобто це така дуже заморочлива тема, але це дуже класний вихід, от саме був на час карантину. Тобто і зараз дуже багато, особливо після карантину, саме таких от самопроб заходить. Коли ти просто висилаєш сцену і кажуть, будь ласка, запишіть там самопробу. Зручно, не потрібно. І це зручно, звичайно. Це дуже велика економія цього ресурсу і часу, коли ти маєш там приїхати, дорога туди-назад. Це ти відправила самопробу, причому що ти ж можеш її записувати до безкінечності. Тобто, поки ти сам не будеш там якимось своїм результатом. Так, а так офлайн прийшов, вийшло, не вийшло все. Один да. Шанс. А так прийшов. Ну, ладно, я не буду сцена 60. Сцена 74. Да. А так прийшов на кастинг. Щось тобі там зорі якісь не зійшлися, кофе не попив, все. Потім виходиш і думаєш, о Боже, це ж можна було якось так краще зіграти, чи ще щось. А так самопроба собі знімаєш. І, до речі, є дуже класні такі самопроби, які навіть потім десь викладають, тому що вони як маленькі короткометражки навіть виходять. Клас. Ну це якщо є кому допомогти і прямо так там, і заморочуються, і монтують, а це ну, прикольно. Але бачиш, тепер за карантин ти можеш ще на півставки там оператором працювати. Це, ну, звичайно, ну, прийшлося і світло ловити, і думати, з якого ракурсу це все діло зняти. Це цікаво для актора. Загалом, будь-який досвід, мені здається, що це цікаво. Так. Хто тебе надихає? І хто тебе надихнув от вперше на те, аби стати акторкою? Я би не сказала, що хтось прям конкретно мене надихнув. Я просто ще з дитинства якось відчувала потребу проживати якісь емоції. Я пам'ятаю, колись я дивилася, йшов якийсь фільм, там якась така була дуже напружена сцена між чоловіком і жінкою, там її ридали вони і все. І я собі просто на секунду так уявила, якби я опинилася там, на знімальному майданчику, якби режисер мені сказав, треба зробити так, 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 мені здалося, що я зможу це зробити. Ну, типу, і я, типу, так можу, і хочу. Не знаю, і, можливо, якась така вроджена емпатичність допомагає мені в роботі відчувати емоції різних людей і якби переносити їх на себе. От, це один з таких інструментів роботи, можливо, акторської. З дитинства, не знаю, якось відчувала, що я хочу цим займатися. І я пішла в цю професію, тому що в мене просто не було інших варіантів. От, насправді. Ти кажеш емпатичність. Іноді ж бувають дуже такі напружені сценарії, напружені теми. Так. Як потім, якщо ти все настільки перекладаєш на себе, це проживаєш, як потім відпустити це? Ну, насправді, це теж одна із частин акторської роботи. Вміти це все до душі прикласти, пережити, прожити, да, а потім це все відпустити. Ти просто зобов'язаний навчитися це робити. Ти зобов'язаний навчитися відпускати свою психіку і розслаблятися.
Комусь допомагають якісь медитації, комусь допомагають якісь психологи. Ми знаємо навіть, що Джокер звертався до психолога, тому що він ну прямо дуже так перевтілився в цю роль. І не один Джокер, насправді, і Хоакін Фенікс, і Джокер, який до цього грав. Ну, не знаю, це якийсь такий ну вже скіл, який прокачується з досвідом більше. Тому що інколи питають, як ви там вчите там стільки багато тексту, наприклад. Раніше мені було важче це робити, і я прямо ну реально намагалася вчити цей текст, а особливо, якщо він не дуже гарно написаний, чи якщо він не дуже логічний, то прямо... Та вибачать сценаристи тих серіалів, де знімалася Антоніна Хижняк. Ні, ну от до речі, з приводу спіймати Кайдаша, в мене там не було такої проблеми. Хоча десь були такі дуже довгі сцени, я так трошечки я підучувала, але все ж таки там було настільки все логічно, воно просто от саме собою просто тобі загружається. Тобі напрошувалося вже та і все. Та, а є такі не дуже влучно прописані там сценарії чи сцени, які ну реально приходиться просто от заучувати. Але проходить там якийсь час після того, як ми зняли сцену. Через 15 хвилин я взагалі не можу згадати, що ми знімали, що це було. Ну це просто от короткочасна пам'ять. От раз вимикає, просто як флешка і комп'ютер. Ти це все діло загрузив, все відіграли, відзняли, все. І я ну от ні слова не згадаю. У мене просто далі ці тексти. А є імпровізація на майданчику, коли ти, наприклад, проект. А дозволяють чи так на позицію перезаписує? Ні, ну це якщо ти від себе. Дуже мало якихось таких проєктів, де прямо от слово в слово і прямо все перезнімають. Все одно десь якесь слово в тебе вилітає. Ну от на «Спіймати Кайдаша» там було дуже багато імпровізу. Але там дозволялося і так поощрялося, скажімо так, потім вже там Наталка вже нас навіть не могла ну, типу, зупинити. Але ну, того потребував жанр і саме такий от матеріал. Вона просто розуміла, що ага, ти от живеш там, да, в своєму персонажі і щось там мочиш. У нас з Тарасом, з Карпом було дуже багато імпровізу. Скільки разів вона в кадрі коло своїми якимись шутєчками, ну це просто, ми там всі угорали з цього всього, і оператор, і режисер, тому що інколи от, ну от просто щось від себе як ляпне, і все, і зйомка зупиняється, тому що я ржу як кіні, не можу просто зупинитися. А таблетки від сміху немає насправді, тому що треба пересміятися і тільки тоді знімати. Одна з таких фраз, це була, що ти пішла всьому селу розтринділа, що в тебе Карпо стріляє холостими. Мене просто це він від себе просто сказав? Це фраза конкретно, це його імпровіз. Ну, або ці і воно ж пішло. Да, або ці тапки мільйонники. Ну, типу, я не знаю. Ну, і в мене таких було купа моментів. Я розумію, наскільки круті, класні партнери, тому що вони не губилися, коли ти щось не по тексту там кажеш, а навпаки, ще й підкидували тобі. І з Тарасом було дуже цікаво працювати, тому що я йому 5 копійок, він мені 10. А я тобі ще 50, він мені 2 рубля. Ну, і це було реально круто. А є інші проекти, наприклад, от «Слід», який ми тільки нові зняли, там абсолютно інша історія. Це детективний жанр. Це більш така шаблонна історія, більш форматна. І там більш такі цифри, дані, там особливо не поімпровізуєш. Але в полі саме акторської якоїсь роботи, там я вже в якомусь інтерв'ю про це розказувала. Ну, звичайно, якщо це щось там логічніше буде, чи більш виправданіше, чи ще якось більш, яке до сцени пасує якась реплика, ми можемо її вставити. Ну, на монтажі потім там виріжуть, не виріжуть, це вже таке. Але все одно акторська природа твоя, вона потребує, ну, тобто, якось трошечки змінити цей текст, трішечки під себе там підім'яти, да, щоб воно було більш органічним, більш виправданим. А що важче? От мені зараз просто цікаво, що важче зіграти щирий такий сміх заливистий, коли тобі зараз не смішно, або такі якісь щирі сльози, горе, щось таке ну, особисто для тебе. Сльози, горе дуже тяжко дається, тому що намагаюся зробити це органічним, да? І психіка автоматично підтягує якісь історії. Свої історії, моменти. Але коли ти це робиш спеціально, воно не завжди спрацьовує. І весь прикол в тому, що потім уже сцена закінчилася, приходить півгодини, і ти... Давайте час знімати! Ну, типу... Як згадала! Да, засміятися якось все ж таки легше. Але от на «Спіймати Кайдаша» там була от інша історія. Мені навіть не приходилося якусь свою особисту історію притягувати. Мене дуже чіпали ті обставини, які були прописані в сценарії. І ну, я рахую, це найголовніший успіх
ну от саме сценарій. Ну і взагалі для мене в роботі основа основ це сценарій. Тому що якщо немає сценарію, ну це все, звісно, альосики. Може щось там, типу, пишеться, не знаю, якусь там гарну картинку знімати, але ну а про що? Про що? Так, якщо немає історії, а глядач він же ж не дурний. Ні. Особливо зараз. Особливо, коли є інтернет, коли є вибір, коли він не буде дивитися насильно те, що йому показують по телевізору. Йому не подобається, він примикає інший канал. Балований ще й глядач такий контент у стільки. Так, і ми маємо відповідати цим високим стандартам, тому що ну, є з чим порівняти. Зараз серіали на дуже високому рівні знімаються. Дуже часто буває таке, що творчі люди вирішують, от мені ще хочеться це спробувати. Тут ніби, знаєш, досягнув там певної висоти, хочеться ще чогось іншого. Чи було у тебе колись таке? І в чому б ти себе ще спробувала? Можливо, це навіть не творча якась професія? Ні, ну, щоб такого прям досягла висоти і розумію, що мені ще як на гору Кіліманджаро, звісно, лізти до того моменту. Не знаю, я нарешті за 15 років від моменту вступу в університет я дорвалася до кіно. Це була моя найзаповітніша мрія. Я себе пробувала в театрі. Я займаюся там вже близько 10 років озвучками і дубляжами. І от нарешті кіно поперло. І зараз я хочу по максимуму саме закріпитися в кіно. І причому мені дуже хочеться якогось там фестивального кіно, короткометражного, якісь повні метри, щось таке історичне. Саме щось таке, що мало би схожий вплив, як спіймати Кайдаша, тому що мені люди пишуть до сих пір. До сих пір, вже, Боже, півроку, навіть, може, більше. Це ж Україна в тому всьому колориті. Пройшло. Це ж просто. Так, і я розумію, в такі моменти, коли мені люди пишуть стільки, блін, класних слів, надихаючих, підтримуючих, я розумію, блін, мабуть, не на своєму місці живу. Просто. І, мабуть, це дійсно все не зря, да? Про ось ці історії ще з Тарасом Скарпом. Найсмішніша або така найнезручніша історія, ситуація, яка сталася на знімальному майданчику, чи просто, о, господи, та за що? Ну, одна з таких – це друга серія, кінець другої серії. Перша шлюбна ніч. Так. У вас там все дуже було активно, все зійшлося. Ви полюбляли. Це було так смішно, Боже, я зараз згадую, ну це просто ну, така ржака. Той Лаврін бідний, який там блює у вікно, ця гітара, цей м'яч, який йому попадає на голову. Ми з Карпом, які після попередньої сцени в штанах, в світерах, отак от просто лягли під те одіяло, я отак от опустила оцю всю так історію. Але внизу в колготках, в штанах, все як надо. Тому що далі там теж йшла сцена десь з третьої серії чи з якої. Ну, то воно ж все не в хронології там знімається. І ми для того, щоб зекономити час на цих перевдяганнях, просто отак от вдягнені отак і лягли. Я просто так гольфік світерочок опустила. Він такий зняв цю футболку, все, ми накрилися. Сів, значить, там адмін, мотор, давай шатає цю кровать. А ми просто ржемо. Ну не можемо зупинитися, дядя Толя. Просто цей оператор отак от зняв кепку, отак просто сміється, каже, знімайте, каже. Ну, тобто, і це було дуже смішно. Я не знаю, скільки ми там дублів впороли, бо там ще й репліки мали бути, де там, Доню, ти де, вставай, іду, мама, іду. А самі просто, ну, заливаємося, тому що воно виглядає так все по-справжньому, але ти знаєш, як це все знімалося, якими нитками це все шилося. І, ну, це було дуже смішно. Не знаю, це одна із таких самих угарних, мабуть, сцен. А є, до речі, така зворотня історія, тому що коли зійшлися на майданчику і така атмосфера класна, і сміх, і позитив. А є таке, тому що от в світовому кіно було дуже багато прикладів, коли головні герої просто взагалі не спілкувалися між собою. Чи була вже така в практиці історія або на майданчику, тому що знімали дуже багато людей, що от хтось от між собою були якісь натягнуті стосунки? Ні, якщо чесно, на спіймати Кайдаша такого у нас не було. Всі основні там канва героїв, да, скільки нас там, 6-8 основних, ми були всі в дуже класних стосунках, взагалі ми дуже зріднилися за ці 3 місяці зйомок. Ну тому що правда, ти на роботі більше часу, ніж вдома проводиш. От насправді в мене було 50 знімальних днів за ці 3 місяці. І ну прямо такого, щоб якихось конфліктів.
підлітків, то в нас такого не було, якщо чесно. У нас все якось так. Ну, класно. Ти просто приходиш в коло, ну, вже якихось друзів, майже родичів, тому що ти сам вже все це віриш. І скільки по часу, до речі, знімалися? Три місяці. Всього-навсього 3 місяці. От про кайдашів ти кажеш, що дуже так органічно. Навіть не треба було якось вживатися, уж все йшло само по собі, можна сказати, там репліки якісь від себе. Але от якщо ти дивишся сценарій, розумієш, що у тебе, як от у Антоніни Хижняк, немає нічого спільного взагалі із героїною твоєю. Mm-hmm. Що тоді робити, як вживаєшся? Чи є в тебе якісь такі трюки? Ну це ж найцікавіше насправді. Тому що чим далі від тебе персонаж, тим цікавіше його придумати і втілити. І це ж таке сам себе на слабо береш. А зможу, а не зможу, чи вийде, чи не вийде. Тому що все одно, ну, є якась твоя органіка. Ми всі по максимуму намагаємося якось прикрасити та, цих там персонажів і все інше. Але є твоя органіка, від якої тікає, але ж все одно тебе видно в ній. І я захоплююся акторами, зокрема і голівудськими, яким вдається взагалі відійти від цього. Наприклад, як Шарліз Терон в фільмі «Монстр». Та, там взагалі просто до невпізнаваності. І над цим треба ще дуже багато працювати, щоб так вміти, насправді. А так як у мене кінодосвід ще не дуже такий великий, тобто все одно якісь мені такі залітають персонажі, які якимось боком, та все одно мені близькі, там, мого віку, да, мого там складу характеру і все інше. От, тому, ну, звичайно, це такий шмат роботи на все життя. Коли от вчитися і розумієш, що тут немає якоїсь такої точки, куди би ти от дійшов. Фух, да, ну що, вже пора віддихнути, ну, типа, да. Можемо з'їжджати з цієї гори. Ну, да, якось я розумію, що коли актор думає, що він дійшов до цієї точки і розслабився, ну, мені здається, в цю секунду він і закінчується як актор. А ось ця роль, коли ти дивишся або, не знаю, якусь божевільну, або прямо там якесь таке кохання шалене, що б хотілося таке зіграти, або вже ця роль, наприклад, десь була в світовому кіно чи в українському, що ти дивишся щось історичне, якусь героїню. Тому що я коли дивилася битву під Севастополем і незламна там ту сержант Павліченко, і ти просто дивишся, думаєш, просто мощ. Щось ну, є таке? Реально мощ. Про якусь конкретну роль. Ні, це я може бути не прямо думаю, персонаж, а емоція, яку б хотілося зіграти. І прямо... Мені от дуже близька така тема, ну, от, наприклад, як солдат Джейн. Да? Це от протистояння, коли весь світ проти тебе. Мені ще дуже близька тема якихось таких зіграти історичних персонажів. Можливо, якусь нашу українську письменницю, чи майстриню, чи художницю. Щось таке от є. Я відчуваю якусь таку от потребу. Треба зіграти жінку, яка була в нашій історії видатною дуже особистістю. Я ще не знаю, хто вона, що вона. Може, хтось щось і напише. Але вона буде правильно, запити у Всесвіт вже відправила. Запит у Всесвіт є такий, і це ж, ну, типу, така от спортивна тема теж для мене дуже близька. І щось таке, от, типу, якесь солдат Джейн, якась така, чи щось таке хотіла. Навіть так, Тоня, все ще попереду. 100% тобі бажаємо творчого натхнення. Дякую. І успіхів, і нагадую нашим глядачам, у гостях у нас була акторка театру і кіно Антоніна Хижняк.